What can I say? І що я можу сказати? Я не виспаний і думав, що я можу сказати за щастя, що для мене означає щастя. Для моєї родини, для моєї дружини, вона тут. Коли вона усміхається, я щасливий. Чому би і ні? І що ми маємо робити, щоб Україна стала щасливою? Ущасливити її. Дуже багато гадок, дуже багато питань. Чи я щасливий бути президентом? Не певен того. Але я дуже щасливий бути президентом саме України. І найперше, я приготував тут промову, бачите, невеличку, але перш за все я хотів би запитати вас, просто запитати, завдати вам одне питання. Що для вас щастя? Як імпровізація? Ми маємо, любимо імпровізацію в Україні, тому ми такі щасливці. Ось вам і початок. Увімкнувся. Дякую. Вельми. Дві слова. Що для вас щастя? Відповіжте. Моя дружина щаслива, моя країна мирна. Так, дружина і країна. Зустрічати щасливих людей, зустрічати людей. Вчора ми зустрілися. Ви щасливий, щасливець уже. Красно, дякую. Мої четверо дітей і троє буде скоро вже незабаром онуків. Справедливість у суспільстві може зробити щасливими нас. No comment. My family. Моя родина. Родина і здоров'я. Родина і потужна Україна. Вельми дякую. Моя країна. Україна та її друзі. Вельми вам дякую.